Море, сонце, чисте повітря та рідкісна флора і фауна. На найбільшому в Чорному морі острові Джарелгач можна відпочити в дикій природі. Блага цивілізації там також є. Чим цікаві українські Мальдіви, розкаже Олена Горячева. Безлюдний острів, піщаний пляж, духмяне повітря, рідкісні рослини. Відчути первозданну дику природу можна на українських Мальдівах. Острові Джарелгач. Година морем від Скадовська – 100 гривень. 10 миль. Здесь расстояние от Скадовска до маяка на причала. Ну, мы идем 10 миль, где-то час плюс швартовка, швартовка, где-то час 10. Судна супроводжують дельфіни, а острів зустрічає біленьким пляжем та чистим морем. Бодрит. Прекрасное место. И медуз нет. Но немного людей, и очень приятно тут находиться, потому что кажется, что все для тебя. И такая чистая, девственная природа. Отдыхали, играли с друзьями, купались, ходили на маяк. Вокруг острова там очень красиво. Здесь мало людей и очень хорошо разгружается мозг. Єдина інфраструктура – кав'ярня, навіси від сонця, кілька пляжних будиночків та безкоштовні лежаки. Тож, аби залишитися тут на кілька днів, доведеться вести з собою намет та інші необхідні речі. Є головне – прісна вода. Тут тече дуже чиста питна вода. Кажуть, що з глибини близько 100 метрів. Цікавинки острова – маяки. Сучасний, на сонячній енергії та старий. Спроєктований у Паризькому бюро інженера Ейфеля у 1902 році. Вода вже підійшла до фундаменту, але його будували за 200 метрів від водойому. По самим оптимістичним прогнозам – 10 років і все. І, ну, він либо рухне, либо під воду йде. У розпал сезону три судна і приватні катери привозять на Джарелгач до тисячі туристів. Місцеві тварини не бояться людей. До наметів підходять дикі свині, олені та єнотоподібні собаки. На кожному кроці – рідкісні рослини та комахи. Але відпочивальники не завжди розуміють, що це заповідник, тож поводитись варто відповідно. Краснокнижних кендер і також в зелену книгу, яка входить по кисниці Сіварська. Многі люди просто зривають, вони не знають об этом. Вони все більше і більше становяться ісчезаючими. Екологів турбує майбутнє острова, тож у планах обмеження для самостійних туристів та організація групових екскурсій. Є також ідея сафарі-турів на машинах, аби побачити оленів, муфлонів та пеліканів на безпечній для себе і природи відстані. Олена Горячева, Даніїл Сліж, Факти ICTV.